Голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко відреагував на публікації волинських журналістів з приводу недопуску преси на заходи, пов'язані з візитом президента Володимира Зеленського у Волинську область. Зокрема, Сергій Томіленко наголосив, що регіональні ЗМІ висвітлюватимуть проблеми своїх областей, порушені під час візитів президента, набагато ширше, ніж це подається в офіційних релізах чи коротких теленовинах на національних телеканалах. Беззаперечно, відвідини президента – це подія для регіону, але лише якщо не закриватися від місцевих ЗМІ. Національна спілка журналістів України солідарна із колегами з Луцька і закликає Офіс президента забезпечити належний доступ регіональних журналістів на заходи за участі глави держави.